что, на фото? Да, мы на карту все фоткаться нюдкой. О, это на шахті стався загоряння метану, шахта не зруйнована, є 8 чоловік загиблих, 2 знаходяться в важкому стані, з них 1 людина в реанімації, окрім того, є ще додаткові потерпілі, яким надається допомога. Зараз проходить відкачка газу, після цього буде відновлюватись електропостачання. Шахта готувалася до пуску нової лави для збільшення обсягів видобутку. Чи це пов'язано між собою? Це кінцевий висновок дасть комісія. Ну таке. Ну давай, дивіться, я стараюсь, але так. Що то було все вимкнено. Що як то допоможе? Характер травми всіх є однаковий. Це є опіки і верхніх дихальних шляхів, і шкіри різної локалізації. Зараз всі отримують протишокову терапію і відповідне лікування.